В ефірі 8 каналу «Бізнес-діалог». Вітаю! Вже 18. Національний банк України продовжує свою жорстку монетарну політику і знову піднімає облікову ставку. Відсоток вищий – причина та сама. Мовляв, регулятор стримує можливий ріст інфляції, яка, до речі, протягом літа знизилася на відсоток. Тож, які справжні причини такого рішення правління Центробанку? Поговоримо з гостем у студії, заступником голови Національного банку України в період з 2005 по 2009 роки Олександром Савченком. Пане Олександре, вітаю вас. Скажіть, будь ласка, які дійсно справжні причини підняття облікової ставки і хто від цього виграє? Облікова ставка грає дуже багато різних ролей в економіці України. Одну з них дійсно як антиінфляційний захід. В теорії, чим вище процентна ставка Національного банку, тим менше інфляція. Чому? Тому що приблизно за цією ставкою комерційні банки позичають гроші у Національного банку, а потім видають кредити. Чим вища ставка по кредитам, тим менше беруть кредити, значить пропозиції продукції зменшуються і інфляція падає. Це такий класичний механізм в ринковій економіці. У нас, звичайно, він не діє. Багато причин, чому не діє. Ну, саме головне, і так ставки дуже високі, і так кредити дуже дорогі, підприємства їх не беруть, банки не кредитують, і тому підвищення облікової ставки, на мою думку, це помилка, причому велика помилка. Зараз я хочу пояснити, чому. Облікова ставка ще у нас грає дуже важливу роль. Від неї залежить дохідність облігацій, які випускає держава. Внутрішньої державної позики. Але ця внутрішня державна позика, по суті, є зовнішньою. Чому? Тому що українці, от прості українці, відрізані від цього інструменту. Бізнес теж відрізаний, у нього взагалі нема зайвих грошей. Залишаються міжнародні спекулянти. Вони заходять, ну, раніше вже зайшли, продали свої долари. Це була причина, чому у нас гривня посилювалась на початку року. Зайшла валюта в Україну, так. Потім почали виходити через це. Короткострокові облігації, так розумію? Короткострокові. 3, 6, 9 місяців. І от, щоб валютні спекулянти не виходили, хоч вони і зараз мають дохідність дуже велику, які зайшли вчасно і швидко, мають дохідність 17% в доларах. Так от, щоб вони не виходили, Національний банк пропонує їм ще зіграти в короткострокові облігації і купити під 18%. Чи розмістити свої гривневі авуари на депозитних рахунках деяких комерційних банків, які теж платять 18%. Але і цей інструмент, що він робить? Він блокує кредитну активність українських комерційних банків. І тому і люди, і бізнес чи вимушені переплачувати аж занадто за кредити, чи відмовитись від них. Тобто можна сказати тут, щодо громадян, щодо бізнесу, це помилка, виграють міжнародні спекулянти. Як, на вашу думку, потрібно діяти Національному банку в ідеалі? Що вони повинні робити? Ну, давайте ще одну причину, чому у нас ніби є зайва гривня. Зайва гривня є ще тому, що з одного боку, Національний банк бореться з надлишком гривні, які є на рахунках деяких банків. А з іншого боку, є імітація цієї гривні через підтримку державних банків, фонду гарантування. Там іде пряма емісія. Тобто, з одного боку, ми запускаємо непідкріплену товарами гривню в обіг, а з іншою іншою рукою ми стримуємо пропозицію гривні. І все це грає проти української економіки на руку міжнародних спекулянтів. Хоча я погоджуюсь, це вплине на
трошки вплине на інфляцію. Але давайте подумаємо, чому у нас ростуть ціни. Тут дві причини. Перша – це структурно збільшуються тарифи на ЖКГ, а значить все стає дорожче. Тому все що... між собою пов'язано. Так, ну от ви сидите в офісі, так? Раніше ви платили, наприклад, за опалення цього офісу 20 тисяч, будете платити 30 тисяч. За електрику платили 15, будете 20 платити. І потім все це перекидується далі на ціну товарів. Тобто це перша причина. Друга причина збільшення цін – це девальвація гривні, яка зараз почалася. От я порахував таку формулу, вона буде дуже корисна нашим глядачам. От якщо у нас інфляція до кінця року збільшиться на 3%, тобто буде курс десь 30, то оці 3% потім адаптуються і інкорпоруються в ціни. Але ціна спочатку збільшиться на 1%, і десь за 2-3 роки ще на 3%. На той самий це від інфляції. Цього фактора, від фактора девальвації. І великими процентними ставками цей фактор ти не переможеш. Цей фактор можна перемогти лише фундаментальними причинами, які впливають на курс. А саме, це економічне зростання значно швидше, ніж в Сполучених Штатах. Там, я нагадую, в останньому кварталі було 4%, у нас трошки більше 2%. Значить, нема цього фактора, він не діє на пониження курсу долара. І другий фактор – це ціни. Да, ціни у нас планував Нацбанк 8,8, потім 9. Ну, я очікую 10-11% інфляцію. І це теж впливає на курс. Національний банк прогнозує цільовий показник 5%. Це на наступний рік. Вони стрімко до цього йдуть, мовляв. На наступний рік. Так. На цей рік трошки реалістична цифра. От я казав, була 8. Я думаю, буде 10-11 інфляція. Але не можна все валити на Національний банк. Так, у нас є ще уряд. І від уряду також дуже багато залежить. Якщо уряду не вистачає грошей, і гривні, і валюти для фінансування дефіциту, то він вимушен виходити на ринки для того, щоб позичати. А ніхто вже не хоче позичати під маленький відсоток. Ризики зростають, і тому збільшується процентна ставка і Національного банку, як я вже сказав, вона впливає і на дохідність облігацій. В чому проблема, фундаментальна проблема? Що уряд не має своєї концепції економічної, яку він модель застосовує, який план реформ, що треба робити, який хоче досягти результати і за рахунок яких факторів. Такої моделі нема. Так же саме і Національний банк. Повторювати як мандри, що ми відмовились від курсового тегетування і перейшли до інфляційного тегетування, це зараз нічого не сказати. Це модель 20-річної давності. Зараз національні банки грають дуже потужну роль в економічній політиці. Більш того, я скажу, що від Національного банку залежить набагато більше економічне зростання, навіть ніж від уряду. І це в всьому світі. От цільовий орієнтир Федеральної резервної системи в Сполучених Штатах – це збільшення кількості робочих місць. От для чого там і функціонує. І прямо залежить кредитування бізнесу, вигідні так, відсотки для бізнесу, так, для створення нових робочих місць. І саме тому місць. Там процентна ставка десь біля 2%, а в Європейському Союзі біля нуля. Біля нуля. Близько. Хочуть, щоб банки більше кредитували і створювали нові робочі місця. У нас, на жаль, політика Національного банку от 3 роки, з 14 по 17, була негативною, вона негативно впливала на бізнес. Зараз, я би сказав, нейтрально впливає. Стараємося стримувати, аби не гірше. Не вбиває, але і не підтримує. Це стосується і політики уряду. І тому, перш за все, треба мати чіткі програми
бачення, що треба робити, як треба робити. На жаль, поки що такі програми і доктрини, концепції недоступні. Чому? Тому що вони вимагають набагато вищого рівня фахівців. Це по-перше. А по-друге, ну, по суті, відкинути політичне втручання, як в політику Національного банку, так і уряду. Він повинен бути автономним, Національний банк, і вирішувати свою політику вести без впливу там інших відомств і бачити якусь стратегію далекоглядно. У нас є два типи впливу – політичний вплив і комерційний вплив. Звичайно, і Нацбанк, і уряд мають бути поза такою явною махровою політикою, займатися більше стратегічними інтересами населення і бізнесу. Поки такої культури нема, і народ не вимагає цього. Ви бачите, народ вимагає підвищення доходів, але це дуже абстрактно. В розвинутих суспільствах народ вимагає чітку програму дій як Центрального банку, так і уряду. Я думаю, ми до цього йдемо і сподіваюся, в наступному році нова влада буде здатна покласти на стіл. Більш радикальними бути, далекоглядними. І радикальні, і науково виважені, і правильні програми. Скажіть, будь ласка, пан Смолій очікує все-таки позитивного результату від місії МВФ в Україні. Позитивного щодо траншу нового, і так як в 2019 році пік виплат на зовнішньоекономічного боргу, все-таки одна надія на МВФ. Скажіть, будь ласка, чи правильно вони діють у цьому, що вони лише на МВФ, одна надія? Ну, звичайно, на МВФ сподіваються лише слабкі уряди і центральні банки. Чим слабкіша економічна і монетарна політика, тим більше присутність Міжнародного валютного фонду. Мене питають, можна відмовитись? Звичайно, можна. Але тоді самому треба проводити активну монетарну і економічну політику. Стимулювати виробництво, стимулювати кредитування і людей, і бізнесу. В умовах відсутності такої політики єдина надія – єдиний орган, який каже, що робити, це Міжнародний валютний фонд. І сподіваюся, що ми гроші отримаємо. Бачу, що Міжнародний валютний фонд готов на компроміс, готов трошки зменшити вимоги по збалансуванню цін на газ для промисловості і для людей. І буде підвищення не 65-70%, а на 40, здається, десь 25-35%. Угу. От це моє таке передбачення. Це теж негативно впливає. По суті, ціну на газ, так же як і ціну на бензин, має формувати ринок. Уряд. Конкуренція на ринку. Конкуренція, правильно. Три роки нічого не робив. Ну, приймали якісь закони, нічого не зробив. Сидять якісь хлопці. Той курями торгував, то ще і встановлюють... І лобіюють свої інтереси. Так, лобіюють той представник однієї великої компанії, той іншої, і кожен лобіює свої інтереси. Отак у нас формується ціна на газ і на інші житлово-комунальні послуги. Скажіть, будь ласка, пане Олександре, наостанок, чи очікувати українцям різких коливань курсу валют вже восени? На жаль, не коливань, а плавної девальвації, але незначною. На мою думку, якщо домовиться уряд і Нацбанк, а це останній шанс, за півроку до виборів Міжнародний валютний фонд не кредитує. Якщо домовиться, в жовтні, максимум в листопаді, ми отримаємо кошти, і тоді я прогнозую курс десь 29-30 гривень. Так, як і за, в бюджеті планували 29-30, тому що ми отримуємо ще від ЄС мільярд, від Світового банку. Мільярд, 4 мільярда – достатня сума, щоб пройти вибори без проблем. Якщо ми не отримаємо ці гроші, курс буде трошки гірше, там 30-31, ну максимум 32, але не більше. Тобто ціна
отримання грошей, це приблизно 2-3% девальвації і 1-2% інфляції. Але можна сказати, не критично. Ситуація не критична. Тому я не поділяю навіть урядові заяви, не отримаємо гроші, буде дефолта. Дефолта технічно у нас не може бути до 2020 року. Будемо сподіватися, що так і буде. Дуже дякую вам за змістовну розмову. Про наслідки і причини для українців чергового підняття облікової ставки ми говорили з гостем у студії, заступником голови Національного банку в період з 2005 по 2009 роки Олександром Савченком. Далі ще більше авторитетних гостей та цікавих думок. Дякую, що ви з нами. До нових зустрічей на восьмому.